Ікона патріотизму, така от шаблонна, просто широкими мазками. Моральний авторитет. Ой, ні, я такий аморальний персонаж. Переді ви ж прийшла звізда, потім Мірма Григорів. Юра запропонував мені роль повії. В смислі? Ну, сільської повії. Тобто, ще круче. Джованні, я сказала, закрий пельку. І Джованні, та сері матері вашої, закрив пельку. Фух, я ж одразу не відмовилася, я ж... Після Іловайська я сказала, що все. Тим більше, що російська для мене є рідною мовою. Ми не ділили Польщу, ми прийшли освобождати. Да. У нас чомусь людина багата, більш в пошані, ніж людина розумна. І це починається з цінностей дитячих ще. Діти змагаються в цінностях, що в кого є, ніж хто що знає, що досяг. Це сумно. Привіт всім! Сьогодні маємо особливу гостю, і я впевнена, що вам перед Новим роком буде обов'язково дуже приємно її почути. Це Ірма Вітовська, українська акторка, телеведуча, волонтерка. Можна продовжувати перелік все. До безкінечності. Про поета і громадянина, так мовити, українська акторка, так. Українська акторка, яка попри от всю істерію з пандемією в світі, зуміла зробити неймовірну кількість чудових речей за цей складний рік. Ну, на той рік, скажімо, на сезон 21-го року, у нас сезонами рахується, від Нового року до Нового року, то має вийти 3 картини. Протягом 2021-го. Чотири картини. Так, зараз, значить, 19-й ми закриваємо цією казкою, яку ми знімали в 2015 році. Це непоганий матеріал. Цей матеріал потрапив мені від автора Сергія Гаврилюка, який одразу писав роль Параски казки під мене, тому там ми полетіли. Тим більше це постмайданний період. І нарешті кінематограф почав там рухатися швидше, ніж до того. От, друга прем'єра це буде в кінці січня, якраз після локдауну, якщо він не затягнеться. Має вийти така романтична комедія-казка «Все буде ок». У мене там невелика роль мами головної героїні, це взагалі молоді люди. З Івано-Франківська є такий театр, новий театр, і його очолює Тарас Бенюк, який навчався у покійного Романа Віктюка в Москві, який тут в Києві десь трішки там і там, і там. І він вирішив знімати фільми. Ну, він настільки вирішив, що всіх умовив. А те, як я франківчанка, я вважаю, що кожен представник, який медійно склався, повинен допомагати своєму регіону. То має вийти восени ця робота «Переможець 11-го пітчингу дебютів», а я дебютами вже освячена, так туди ходити і зі всіма щось створювати. Це режисерка Соломія Тимощук. Вона мені запропонувала перед тим, як подаватися на пітчинг, цю роль. Роль чудову, це для мене стало якимось певним мотиваційним аргументом погодитись, тому що це психологічний трилер. Це цікаво почати з такого складного жанру, і це жанрове кіно. І я ніколи не грала подібний персонаж, який знаходиться в такій дуже тривожній постійній капсулі. Це жінка, яка має проблеми в родині з економічним побутовим і навіть, як ми бачимо вже в картині, фізичним насильством. І чим це вийде, я не хочу спойлерити, це одна лінія. Друга лінія – це, яку втілила чудова молода акторка Анастасія Пуставіт, яку всі, може, пам'ятають за «Дерев, коли падають дерева» Марисі Нікітюк, фільм. От Настя грає другу лінію, і ці дві лінії пересікаються, і далі я не хочу спойлерити, власне, що вийде в кінці. Отже, ця робота в зв'язку з карантином не почалася в березні, а ми її почали в липні, коли запустились. І от літо я практично одна і друга. Друга робота – це мені запропонував покійний Юра Мінзянов, продюсер, який пішов з життя не так давно, і який дуже багато втілив. От сьогодні фільм «Безславні кріпаки» його так само виходить вже в прокат. І ми бачили погані дороги. Ну, я бачила.
до речі, як скористуючись експерткою культурного фонду минулого року. Але я не бачила остаточної версії, але я переконана, що там все окей, бо я бачила першу версію. Отже, Юра запропонував мені роль повії. Я перше посміялась і кажу, ну добре, якби це було років 10 тому, я б ще так не здивувалась. Ну кажу, в смислі повії? Ну, сільської повії, тобто ще круче. Ну вона на трасі стоїть. Ну, а якраз, я перепрошую, але ми відглядаємо весь контент, незалежно там. Ми професіонали повинні бачити, знати більше трішки, ніж Брадо. І я деякі такі подивилася, і американський, і російський, і оцей нашумівший Чікі теж. І я одразу, в мене виникла ця, чекайте, я по віку трошки не. Ну, а потім, коли мені прийшло матеріал цей сценарій, він справді чудовий, Мирослав Латик, режисер, це «Королі репу», це така... така комедійна, чорна, приходяча в таку драму, я б не сказала, надривну історія. І мене зацікавило, що у цієї жінки ціла біографія. І вона справді з'являється в картині таким певним карнавалом, який я вмію робити, а закінчується дуже великим нервом. Ну і «Коза Ностра», яка теж планується тільки на осінь, тому що зараз вона тільки пішла в монтаж, ми закінчили. Це я приїхала раніше, а вони ще півтори тижні допрацьовували. Це повний метр, це широкоформатна картина, яка піде в прокат. Це італійсько-українська картина. Тут задіяно три сторони. Це українська ідея. Я хочу поаплодувати дівчатам Катя Вішнєвська і Настя Лоткіна. Це Film.ua Production, які подали цей проект ще три роки тому на італійський пітчинг «Рая». Це у них така велика корпорація, і вони пройшли. І підготовка тривала, і написання цієї речі. Далі це час зайняв певні, відповідно, так само речі там пов'язані, ну, з різними виробничими історіями. От, і вони запустились тільки зараз. Це Піпіто Продукціоні, Рая і наш Film.ua. От три сторони. Те, що я можу сказати, що було в релізі, я от вам кажу. Те, що я не можу ще казати, я не буду говорити. Ну, я вже в ЗМІ бачила, що в ЗМІ там ваше класичне амплуа матері. Ви приїжджаєте туди. Слава Богу, не заробітчанка. Вона їде з інших мотивів. Вона працювати залишається не тому, що вона туди їде. І вона не зовсім залишається працювати. Але там така класична я українка. Не хочу, ні, така, це не класична. Італійці, я би не сказала. Справа в тому, що для італійців справді українка більш, можливо, інший персонаж, ніж навіть ми себе уявляємо. Їх зачаровує не якийсь певний типаж. Звичайно, там вони хочуть, щоб це була світлоока, світла людина. А ну, при виборі візуальної історії. Але їм, ну, їх, от там дуже багато змішаних пар, українців надзвичайно багато, починаючи там з трудової міграції 90-х і нульових, коли жінки їхали, тільки там можна було знайти роботу. І відповідно, це ж дуже велика трагедія для України, ще, якщо соціально моніторити. От, ну, соціальне сирітство. Звичайно, соціальне сирітство. Тих років. Зараз це вже більше немає такої гострої проблеми. Зараз вже мотиваційна трудова міграція. Вони їдуть за більшим кошторисом, а не тому, що нема роботи. А тоді вони їхали без виходів, тому що тільки там могли знайти роботу, така, яка могла отримати. Тобто трішки акценти. Але ця трудова міграція, яка сьогодні, для мене, наприклад, не так ляклива, тому що поляки їдуть до Англії, італійці їдуть до Англії, до Америки, і всі їдуть кудись, де більше, ніж у них вдома можна заробити. Отже, а нульові 90-ті, звичайно, це була велика проблема. І зараз жінки, ми зустрічали, говорили, це переважно жінки, які або вдови, які вже дуже дорослі, в яких дорослі діти, і вони просто ще хочуть заробляти. Вони хочуть ще отримувати, допомагати, більше заробляти, вкладати, які відкривають бізнес, їдуть родиною, їдуть медики, відкривають лабораторії фармацевтичні, до речі, відкривають різні бізнеси. І українці дуже успішні, тому що ми там чомусь працюємо. Любимо працювати. Ми чомусь схожі. І ми дуже, так, дуже чогось досягаємо. Що стосується італійської жінки і української в сприйнятті італійців,
Італійська жінка, вона віддана родині, там дуже соціальна країна, вони живуть там старі, молоді. Вона справді, але вона не настільки прив'язана знати все, як українська. Українська повинна знати все. Що відбувається? Все. Що відбувається в політичній, в спортивній, в новинній, на кухні, в квартирі сусідки, у себе. І оця обов'язкова причетність до будь-якого руху бути причетною, бути мало того причетною, ще в це втручатися і направляти, їх, звичайно, створило стереотип якоїсь певної жінки, для них її багато. Її багато у всіх. Але це їй подобається, тому що вона нібито і мама теж. І мама, багато італійських чоловіків, справді дуже там культ матері південних європейців, як і французів, культ матері надзвичайно сильний. І звичайно, що українка йому одразу нагадує цю активну маму. Європейки, вони люблять цю емансипованість, цю, і десь воно відбилося на їх якомусь такому легше відношенню до цього. А українки ще мають цю консервативно-патріархальну історію, яку несуть підсвідомо. І цим, звичайно, вони беруть цього чоловіка нещасного, з'їдають і далі все відбувається. Ми летіли в літаку, летіла пара, вона десь, напевно, бо я почула по акценту, це не регіон гірський, це регіон швидше бойківський. І вона, і сидів хлопчик Джованні, який режисер фільму, де я знімалась, це був знак, ми летіли якраз на знайомство без скайпу. Ні, хоча ми познайомилися в Києві вже. До того, як ми Карпати, а ми їхали на підготовку до зйомок в Карпатах, ми летіли на підготовку в Рим. Я і Уляна. Уляна – це мій коучер, і також перекладач, і постійно мій тренінг, і до сих пір. От. І вона казала, і він бавився, йому 4-5 років, він бавився, щось там, той ілюмінатор відкривав-закривав, цю шторку, кривав-закривав, і тато йому одне зауваження італійською, друге зауваження, летів ще батько італієць, і ще малий з соскою, геть. І мама, Джованні, я сказала, закрий пельку. І Джованні, та сері матері вашої, я закрив пельку. І я так. Об сері матері вашої, це тільки вираз, який притаманний там, де мій регіон, мого батька, родини. Сері матері вашої, я закрив пельку такою чистою українською мовою цей Джованні. І ми зрозуміли, що там відбувся цей вже перехресний вогонь двох культур, які дуже спокійно, ми дуже схожі. Італійці, мабуть, дуже схожі до нас. Вас там не вкрали від вашого чоловіка? Італійські режисери, актори? Ні, по-перше, це все ілюзія. Ми уявляємо собі, якщо ти їдеш десь зніматися в Європу, що там туси якісь. Локдаун, так? Які туси? По-друге, ми їхали локально працювати в одному, я їхала локально працювати в одному проєкті. По-третє, у мене не було часу, тому що я працювала. У мене така книжка розписана від руки, тому що так легше запам'ятовувати, італійського тексту. Тому що моя героїня говорить італійську. Вона приїжджає туди, в неї є в Карпатах можливість в мене. Ми знімали пролог, так, від'їзд головної героїні, і там українська, все. Далі ми прилетіли до доньки, пару з нею ще були сцени українською, це було для мене відомо, можна було виспатись. Коли ці сцени були зранку, а решта все італійською. І складність була в тому, що це не моя мова, яку я не знала. І то ви опановували з нуля італійську мову? Абсолютно. Мало того, це сицилійський діалект, тому що вона в Сицилію потрапляє. Вона приїжджає в Сицилію. Розкажіть, як це? Це для італійців дуже важливо. Уявіть, що у вас теж Україна, вона має різні діалектизми. І якщо, наприклад, я граю італійку і приїжджаю, наприклад, в Донецьк, а вивчила діалект Західної України, мені жодна аудиторія тут не повірить. Те саме, якщо я приїду, і це Львів, а я буду говорити східним акцентом, тобто якимось суржикоподібним. Це вічна тема, це у німців, українці не оригінальні в цьому. Південь вічно ображений. Єдине, що там ніхто це на цьому не грає і не зіштовхує, воно само по собі збурюється і проходить. Отже, тому мені доводилося вчити італійську сицилійським цим діалектом, там і слова інші, це зовсім інше, вони часом не розуміють одне одне. І ми, звичайно, робили для всієї Італії, але певна вимова, певна швидкість, певне емоційне забарвлення, воно все-таки
мало бути прив'язку там, де вона опинилась, і там, де вона вже проживала. Складність була те, що вона ж не знімається як театр по порядку для розгону, а в тому, що ми знімали на Сицилії, ми знімали перше, це були сцени, які могли бути фінальні вже, в середині картини, і вона розвивається. Якщо перше, коли вона приїхала і вона мову вивчила сама з допомогою там інтернету, ось зараз популярні ці програми, якось, і це одні кроки, одна якість мови, то середина і фінал картини – це дуже перфектна вже якість мови. Це абсолютно людина розчинена, і вона думає. Відповідно, це одна реакція – зрозуміти, що людина говорить на початку, і інша абсолютно. І от тут стояла надскладність, щоб так розчинитись. Потім є ментальні розбіжності. У нас по-різному часу ми сприймаємо втілення гумору, його виробництво, його вербальну і психофізичну подачу. І, наприклад, мені дещо, коли Джованні щось хотів і мені показував, що він хоче, здавалося, що це якесь абсолютно ні, це щось не цікаво. А те, що я хотіла, для них було незрозуміло. Тобто, якщо ми беремо там лінійку в 10, так, оцих шкал, то 3, а вони такі важливі, різниця велика. Але без цих 3 валиться всі 10. Тобто ми розуміємо 10, але раптом ми йдемо і натикаємося на оці 3. В чому ключова відмінність? Я думаю, що це все-таки теж гумор, як і досвід, так, який складає твоє уявлення про реальність, він теж базується на минулому, на тому, що передається в родини в родину. І от італійці, я зараз за них кажу, вони, наприклад, досить інакше дивляться на минуле своїх там драми початку 20-го століття, там до 50-х, да, навіть, коли в них пішла оцей ренесанс. І досить довгий цей час жили в якомусь. Ми живемо в постійній турбулентності, особливо Україна зараз, тим більше, з війною. І коли приходить проблема, і якщо ми навіть з гумором дивимося цю проблему, ми маємо декілька варіантів, вона ще не прийшла, ми вже декілька варіантів маємо на неї реакції. Вони ж ні, вони тут якась дитячість. Ця проблема прийшла, вона вже стукнула тільки, і тоді вони розуміють, що прийшла проблема. І це дає дуже багато комплексно на все. На розуміння жартів, на втілення. Тобто, коли ми говоримо, якісь речі такі загальні, ми однакові, а якісь ментальні прояви, наприклад, реакції на одну і ту саму ситуацію. У нас не може бути, наприклад, гумор у них. Чоловік зрадив дружині, їм всім смішно. Все. Це не потолок. Тобто, це десь у них на цьому вколу цього гуртується гумор. Там. Mm-hmm. У нас обов'язково має зрадити з якимось чуваком, який там, якимось там замміністра, чогось, ми маємо нафундалити туди стільки змістів, образ на то, і їх просто протролити. У них нема ще не так багато речей, які троляться. Вони тролять падіння людські, якісь ці, а ми туди додаємо ще образи наші соціальні, державні, громадські. І от такий от мікс. І це не тільки ми, це навіть і от країна-агресор так само. Якщо ми подивимося їх гумор, і вони так само, мені здається, це така посттоталітарна, коли ми хочемо висміяти все те, що спаскудило життя нам, нашим батькам, протролити і поставити цьому мітки. У них була більше спокійна ця історія довший час, і вони перейшли в таку сміятися з речей, які там, для нас вже не дуже смішні. Вони зрозуміли, але ми хочемо їх завантажити. Вони такі злі просто і ображені на світ. Так. Хоча італійці, вони дуже схожі ще на нас тим, що вони так само розраховують, вони так само, коли треба, все сікуть. Але оця родинна історія, оця культ родини і приватної власності, оце моє маленьке, але моє, у нас дуже схоже ментально. Що стосується, але от, власне, в таких речах мені було десь, треба було винищити Ірму повністю, моє сприйняття, і зайти в їх. А як взагалі досвід роботи з іноземними режисерами? Дуже важко. Я знаю, що це абсолютно різні
різні роботи. Ні, вживання, да? не було. Я його розуміла. От, власне, я розуміла, що він хоче. Прояв того, чого він хоче. Мені треба було знищити прояв, відчуття, як ми це робимо, і повністю зробити, як вони. Але просто повторити чи механічно зробити, ну, вийде мертве. Мені треба було це абсолютно прийняти. То до... все, ви тепер італійка, італійською говорите. Ні. А скажіть щось таке, от прямо, я не знаю. Ну, в мене було, було різних жартів, ну, італійською. Я зараз... Ну, io sono felice, Таня. Ага, ну це зрозуміло, так. Дякую. Io sono arrabbiata, це була моя улюблена пані, я дуже зла там, наприклад, або io останка, я втомилася, ну там. Всі ці манджі, ну, всі ці... Вас тут вчили італійською чи там? Ні, там. Тут ми вчили текст, готувалися, там ми розбирали, дробили, вчили вже сицилійський. Там методом якби вивчення асоціацій цих слів я вставляла, а далі текст лягав. Потім ти вже його насищав психологічно. Ну, в принципі, коли приїжджали там інші люди, які приходили на майданчик, вони не акцептували, що я не італійка. А третій день, то навіть водії всі приходили дивитися в плейбек, там ближче до майданчику. Я сміялась, собачку говорящую прийшли посмотрети, як по Булгакова. Тому що у них був шок, тому що вони казали, це фантастика. Такими великими об'єм текстами живе, реагує. У нас була бабуся, в якій ми знімали. Вона сиділа на сходах і дивилася кожну сцену. Вона власниця цього будинку. І вона підійшла до мене: «Сеньора Ірма, бона фортуна, сеньора Ірма, бона фортуна!» Дала мені якусь іконку, сфотографувалася зі мною. Ну, а потім вже я вже, знаєте, я така люблю колоти, і я пам'ятаю, там були і пошлості всякі, я навчилась. Ну, наша людина одразу це бере. Я пам'ятаю, в мене два молодих дебютанти в кіно, Лоренцо і Габріелі, їм привіт. Це сини головного героя мафії, тобто юні мафіозі. І ми йшли на базарчик, і там таке старовинне містечко в Сицилії, дуже старовинне. Таке старовинне, мені здається, що от-от-от-от, ну, десь так мало бути виглядати Верона в часи Ромео і Джульєти. І вони, значить, там ринок такий, базарчик, і то всі продавці, вони місцеві. І вони всі дивилися, от як ми знімаємо сцену, попри них робили вигляд, що вони продавці теж, тобто, що вона. І споглядали, це ж декілька дублів різних, братка, стадікам, так, так. І вони, значить, я назад, коли ми йшли, у мене був там такий текст, коли актор каже: «Влада, Влада, павіменті, павіменті, допа, допа». Ну, тобто потім. А в павіменті там детерсиво, тобто чистящі різні там для підлоги, для купити треба. Я потім. І ми знімаємо це спиною, а там чому потім? Тому що є сцена, чому ми тікаємо звідти. І я, і він каже: «Влада, Влада, павіменті, ми знімаємо спиною». Можна казати? Вафанкула, павіменті. І весь базарчик склався. Вафанкула, павіменті. І детерсиво, і десь м'ятіло. Вафанкула, детерсиво. Срако, павіменті. Ну, це вже так я... Але вони, може, тому що я ще зі всіма... У мене немає і не було ніколи цієї... Вперіді ви ж прийшла звізда, потім Ірма Григорівна. Я завжди якби до людей, я дуже люблю з простими, звичайними, не можна так казати, людьми пересічними. Щось вивчити, щось знати про них, поговорити. І я знаю, як це бути в снобському якомусь, коли люди зверхні. Ну, у вас останні ваші інтерв'ю, вони такі прямо от... Ікона патріотизму, така от шаблонна, просто широкими мазками, там, да, там за Порошенка, тут тому що Держкін. Ну, от дуже такий шаблонний персонаж виходить. Я спеціально передивилася безліч інтерв'ю, і вони от широкими мазками портрет такого митця і громадянина. Митця, так, культурний діяч, громадянська... моральний авторитет і все. Так, моральний авторитет. Моральний авторитет. Ой, ні, я такий аморальний персонаж, куди ж мені моральний авторитет. Як громадянська позиція впливає на долю актора? От доводиться від чогось відмовлятися? Блін, та, чого актор, це що така якась
Собачка говоряш? Ні, ні, ну в сенсі, да, ну це якось впливає. Від чого довелося відмовитись через громадянську позицію? Так доводиться відмовлятися будь-кому, хто мав якісь спільні ринки, так? Я відмовилася там, не тому, що я там вирішила так от красиво це. Фух, я ж одразу не відмовилася, я ж... У 2014 році, коли вже Крим був майже, майже ще анексований, я зайшла в серіал, вже виробництвом ще ми не почали, але вже ми всі були на чітках, це був «Греблення по-женськи». І це був так само, це український продукт, єдине, що були представники, ну, слава Богу, вони не вата, і слава Богу, вони адекватні, і навіть про, на, до нас симпатизуючі. Але, ну, і потім в мене ще була одна робота, я ж тільки після Іловайська, я сказала, що все. І це була ситуація, я пам'ятаю цю історію, це я стояла з грошима російськими. І вже був Іловайськ, і вже в мене це літо було в госпіталі, я ходила і бачила це все. І от, власне, от коли я їх тримала, тут в мене і зрозуміла, що я, от що це мені не дуже добре. І все. І мені, от мені якось, знаєте, конфлікт між коли з своїм сумлінням починається. Ти входиш в такий піке зі своїм сумлінням. От там я прийняла рішення. Просто це так роздули наші ЗМІ, випила 200 грам коньяка, я відказалася три сковори. Ви не читали, що пишуть російські групи по цього приводу. Це ж так можна переключити. Я вам кажу, що реальність суб'єктивно можна переламати, щоб знецінити. Можна або промовчати на чиєсь щастя, успіх, добру вдачу, везіння. Його можна зневлювати, або промовчати, друге – придумати свою версію, причину цього. І ця версія часом котиться, додаються ще ті, які теж так реагують на цю історію боляче. Воно потім виходить. Тут написали от заголовок, випила 200 грам коньяку і відказалася. Русского 200 грам коньяку було в контексті сказаного тексту, який не має відношення. Справа в тому, що це був мій останній день, а є традиція в акторів, за останній день вони привозять торт, шампанський, коньяк і прощаються з групою, проставитись. Це така традиція давня. І я от якраз, в мене був останній день, в мене в Грим-вагоні було накрито цей маленький фуршет на всю групу, там лимони цей. І я просто за цим фуршетом сказала це всій групі, сказала, я всіх зрозумію, нікого не звинувачую, але я схожу з цього зараз корабля, я не можу. І мені навіть, здається, всі мене зрозуміли і з цим якби привітали з таким рішенням. Але далі воно покотилося якусь в ту річ, на яку я не хочу, і я взагалі перестала реагувати на будь-що пов'язане, тому що як тільки я буду реагувати, я нічого не зроблю. Нічого не зроблю. Ні буде, не було б ні. Ну, важливо я дякую... не рефлексувати на да, те, як твої там слова обростають якимись чужими смислами. Я коли була вже в Італії, і мені написав Іван Леньос, казахсіст, він сказав, він мене привітав щиро і сказав, от бачиш, ти 6 років ні разу не підгнулася. Ну, я ні разу не пішла на компроміс. І питання не в російськомовності, питання в тому, що російськомовний контент, який був в пропозиції, він був той, який все одно піде туди, це контент розваги. Ми ж не знімали там якусь історію, там, яка би змінила щось, виграла нашу якусь перемогу. Змусила задуматись. Так, змусила, або там повернула голови в Росію, чи наших там проросійських людей, наприклад, тут погляд на історію. Такий же матеріал мені не потрапляв, тим більше, що російська для мене є рідною мовою, вона, скажімо, навіть більше була в свій час, ніж українська. Правда? Так, я закінчила російськомовну школу. В Івано-Франківську російськомовну школу? Так. У мене мама так от вирішила, що це буде на той час краще. І я закінчила російську. І я довший час перебувала в цій, так само, в любові до всього російського, і себе відчувала так. Просто українська мова була в колисці, і татова родина, вона проста, але дуже... дуже пірнула туди, а потім я почала вчити, цікавитися історією сама. І мені пощастило натрапити на якісь ниточки, за які я почала тягнути.
І йти сама до неї, а вже у Львові мені так допомогли, такого пенділя дали, те оточення, з яким я там уже спілкувалася. Це ж якраз 90-ті? Так, це 94-98-й, так. І я дуже дякую цим людям. То ідейно за... виховав Львів. Так, хребет. Я сказала, от хребет от поставили, не там. Тобто м'ясо все. Але я рада, що в мене був цей досвід російської. Я вважаю, що російська література, я не хочу її називати там достоянням російської держави. Ну, тому що вона справді там купа українців етнічних. Вона більше в конфлікті була до системи їхні, якщо кого ми згадаємо. Не візьме, так, до системи, де людина ніщо. І викриває цю звичайно, систему, кого не візьме. Вона, хоч так. Достоєвського, хоч Чехова. Але ми останнім часом казали, що приклад російськомовних українців, яких дуже багато з моїх друзів обрали український хребет, це насправді велика вартість. Тому що українську мову, українську літературу і українське справді пресували так, що, по-перше, знищено дуже багато в 20 столітті носіїв високої інформації з місців, але, власне, і що вижити могли тільки поодинокі і стати сильними. Решта або примітизувалося, або зійшло. Слухайте, але українська інтелігенція і носії високих ідей не раз прогиналися під систему. Чого варті 20-ті? Український ренесанс, але вони прогиналися і їх знищили. Прогнулися, когось знищили, а хтось продовжив жити. І ну, там так, той самий Смолич, який там, нас ще повчав, там, я не знаю, останні роки. Да, поки... Але ну, але ж були і стуси, і тихі, і литвин, так, ми знаємо останніх, я вважаю, репресованих системою. Це коли вже нібито от Горбачов вже скоро, а тут ще у нас виходить. То я думаю, що... От людина, яка... Це, знаєте, як у вірі. Є віра усвідомлена, є віра сліпа. І коли ти знаходиш сенс в традицію, вертаєшся, або її знаходиш, або віру, будь-який шлях обираєш, але ти з цим... Це як катехізіс, та, усвідомлена. І тоді ти стаєш вже переконаним в цьому. Тобто ти докази сам собі створив. Тобі не треба казати на віру. І ти хочеш довести це, ти хочеш підтвердити це. От мені здається, російськомовні українці, які назад повертаються в Україну, вони більше, вони вже назад навряд чи похитнуться. Тому що і тут... Ну, ви себе в чомусь там неофітом вважаєте української ідеї? Чи все-таки це вже давно от минуло? Ні, я думаю, що це минуло, і то вже так воно передається. Я вважаю себе так, що мені так добре, мені так органічно. І... Я не можу сказати, що я не використовую російську мову зараз там, деколи вже і польську намагаюся, і ну, от тепер італійська буде в мене обов'язково, тому що мені б хотілося восени приїхати і говорити ще зі сцени там до людей, представляючи фільм, хоча б ну, отак, на рівні побуту. Отже, то... До речі, це кіно буде в Італії чи в Італії і в Україні? В Італії і в Україні, так. Одночасно? Це, ну ні, я думаю, що прем'єра буде перша, ну група ж поїде перша там, потім всі приїдемо сюди з героями. Ну я не знаю, як вийде ще з цими локдаунами, кінотеатрами, але те, що воно має в один сезон паралельно стартанути, так. Тобто, можливо, це буде на протязі тижня прем'єра і там, і там. Я знаю, що ви продовжили свою оцю феноменальну роль матері в «Мої думки тихі». Угу. Вона у вас трансформувалася ще в серіал, який вийде на «Плюсах», про школу для школярів, ага. Про секс і ЗНО. Да? Ну, це вона трансформувалася, Ірма Григорівна трансформувалася в співпраці з Антоніо Лукічем. Антоніо Лукіч так захопився цією темою, що все ще не влізло, пішло в серіал. Антоніо Лукіч – дуже цікавий молодий персонаж, режисер, який вже має своє відчуття голосу в кіно. І я думаю, що зараз ми чекаємо його фільм, який він от запустить скоро. Це «Люксембург-Люксембург». І далі, ну, от я з ним погодилася працювати з закритими очима. Тобто це режисер, який... Ви сильно спрацювались, судячи з моїх думок. Так, тому що навіть на «Секс-інста» я прийшла, в мене був один день знімальний, і ми... Ну, ясно. А, ну, Ірма, ну, то, ну, ясно. Ну, ми швиденько зняли три сцени.
І все. Можна було 2 дні знімати це, але... У нас останні років 5, а навіть менше насправді. Українські режисери назнімали багато вже українського кіно. Компенсували все так. Те, чого вони не могли я робити. Я знаю, зараз які будуть... Ні, я не про державне фінансування, абсолютно. Це вже говорене, переговорене, абсолютно. Мені здається, що дуже нічого цікавого немає. Все очевидно, хіба ні. Словом... Чи варто зараз нам запрошувати там якихось закордонних режисерів, можливо, щоб наш рівень там підтягнути? Чи, можливо, вже акторів якихось зіркових варто запрошувати, щоб перейти на якийсь новий рівень? Чи ні? Це все теж суб'єктивно. Якщо матеріал потребує носія в матеріалі, який, наприклад, беремо 12 обручів. Є такий персонаж Цибурнуна, та цей? Я не бачу, що це має бути український актор. Це має бути німець, який приїде і буде органічно існувати в цьому от, куди він потрапить, в цьому світі, зовсім інакшому. Всі решта, звичайно. Так само погляд зі сторони режисерський на країну, що ми хочемо сказати. Якою мовою, для кого ми хочемо це зробити? Тут все дуже теж, не відкидала співпрацю, змішування, запрошення. Інша справа, коли ми не довіряємо своїм, не бачачи, знаєте, не з'ївши торт, казати, що він не смачний апріорі. Це така усталена була форма меншовартості, яка працювала на різних слоях. Незалежно від виховання. Ну і іноді від... вона мала під собою підстави, чого грехати їй. Нічого не скажемо. Ми знаємо, часом ми хвалимо свій фільм більше, ніж він того достойний. Або говоримо, як я кажу, ліжка з хворим, знаєте, ведемо себе з кіном. Ну, але ж це наше, ну не треба вже. Зараз час піднімати планку. Ну вже кількість може трансформуватися в якість. Так, але кількість трансформується. Але ті великі, я би сказала, швидкості, на яких ми їдемо, оце я би поаплодувала, тому що за 6 років зроблена неймовірна робота в піднятті якості фільмів. Ми можемо подивитися фільми, які там були, і які починаються далі і далі. І кожен рік ми бачимо, що фільмів стає більше, і вони по різних напрямках вже конкурують з попередніми своїми, якими ми просто надихалися, і ми вже бачимо, ну це вже не та, а це ще. Тобто ми вже розуміємо, співставляємося нормально. Як буде великий ринок, буде більше це. А те, що співпрацювати, я переконана, так, але співпрацювати, аби співпрацювати, ну це ж питання вже теж суб'єктивне. Для чого от зараз вам, от що він хочете, що ви хочете мати на вигляд? Ну от я подивилася фільм нещодавно «Пофарбоване пташеня», де українська сторона була одною з копродукцій. Це стара школа, безперечно, це довгі кадри, це мистецькі кадри, це прекрасна операторська робота, це стара школа цього прекрасного режисера, пана Вацлава. Це історія, драма, трагедія, така людини в часі, на даний момент цього хлопчика, це роман. Має суперечну, я знаю, історію цей роман в відношенні там, тих самих наших польських колег. Але ця книга і ця екранізація вже достойна того, що вона війде в мистецтво кіноіндустрії, мистецтво кіномистецтва. Ці 2:40 я хотіла вийти перше на 15-й хвилині, на 20-й, тому що це вже кадри. Але я потім зрозуміла, чому так довго. Він просто вас виводить з зони комфорту. Ви стаєте цим хлопчиком, ви проходите ці адові кола з ним. Ви вже в цей момент стали ним. Тобто так тихенько-тихенько вас раз забрали і засунули в цю дитинку. І ви з цією дитинкою вже проходите це, бачите. І це вражає, і це страшно. І я думаю, що так, це побачить в Україні здатні побачити дуже мало людей. Але, власне, це і є момент зрілості на сьогодні емпетувати на будь-що, от, на будь-яку історію. От. І питання, ми могли зробити цю історію? Могли. Я не думаю, що... І цей режисер, що сам настояв, що носіями... Акторами, які грають різні представників різних армій, різних народностей, мають бути власне цими за походженнями.
І воно працює, тому що ти реально бачиш, як це органічно. Великий актор – британський, польський, чеський. Ну, словом, сучасне кіно вже давно стало транснаціональним. Я думаю, так. Я думаю, глобальний світ зараз за концепцію. Так, що таке Коза Ностра? Це концепція. Якби італійці не акцептували жінку-українку, я не думаю, що їм було б цікаво зняти в головній герої історію якоїсь українки, яка там з головною лінією італійців щось пересікається, щось спільне створюється. Я не думаю. Я думаю, що якраз сьогодні, коли цей персонаж для них вже знайомий, настільки, от вмкнув телевізор від бабусі до цього, настільки оця пізнання двох культур, оці трабли двох героя-героїні, які там час від часу, хто кому голова, знаєте, то воно якби і дає таку історію, що це стало можливим. І якщо буде концепція, наприклад, створити картину якусь, де є і українська, чи історична, наприклад, у мене там мрія, щоб була екранізована одна історична постать, не хочу казати, тому що, може, я буду напишу, історична постать, яка має 3-4 країни, для яких ця історична постать стала символом. І питання, ми повинні самі це створювати? Я думаю, ні. Я думаю, а досвід і життя її в тій частині чи в тій частині? Наприклад, фільм, будь ласка, «Гоголь». Весь час суперечки. Кому належить Гоголь? Гоголь належить українцям, себе вважав, тому що підписував Італії, коли його там десь були, витягали, і десь навіть він був заарештований, ну там ненадовго десь він щось там зробив, побешкетував. Гоголь українець він підписував. Він себе вважав і відчував українцем. Писав він російською, на той час не можна було писати інакшою мовою. Він навіть матері писав, я не можу писати інакше. Шевченко йому вірш шле, що ти смієшся, а я плачу. Любий, а хто ж за твою мову, так? Але його творчість належить кому? От спадок. Українській літературі, російській літературі і італійській літературі. Тому що в Італії він збирав всю цю казки, якісь байки, все це заносив на папір від людей там, де він мешкав. Все це заносив, будь ласочка. Він говорив знав італійську. Так, ну він там часто проживав. Ну він хотів доживати життя раніше там. Раніше люди вивчали мови дуже швидко. У них не було гаджетів, у них не було іншого. Ну, якщо Франко, ви пам'ятаєте, скільки він? 18, здається? Ну, 14. 14 і ще там, так, якоюсь славянською групою і мов. Тому я думаю, що це зараз нам здається одну мову вивчити, це вже фінал. Там тоді це було швидко. І, власне, мені здається, що ну, треба перестати там ставити. Якщо це необхідна співтворчість, вона необхідна. Якщо ж казати, що ми запрошуємо когось, який зніме про нас, якусь історію, яку він ментально далекий, то тут я бачу зміст. А як він відчує ці нюанси? Ну от треба відтворювати через його відчуття, а це тоді не про нас зовсім. Я ж кажу, що є якісь певні речі, які відрізняють навіть нас, от нас ближчими сусідами, є якісь нюанси, все одно, де ми от знаходимо різний погляд, різне відчуття, різне емоційне відчуття цього, як це треба робити, як на це дивитись, свої комплекси, свої там фобії, філії на це, ну абсолютно. А до речі, ви з кимось із своїх вже колишніх там російських колег, можливо, білоруських, якихось казахських, пострадянських, ви з кимось продовжили якесь спілкування чи з усіма просто все? Ну, на, скажімо, це так вітання з Різдвом без всіляких розмов і діалогів, тому що у мене така позиція дуже гучна, і мені б не хотілося створювати проблеми їм, перш за все, там. От, тому, але я знаю, що дуже багато людей, з якими у мене був досвід співпраці, залишилися в ланці адекватів, знаєте, я називаю. Все-таки люди творчих професій все-таки при тямі, тобто це не... Ну, не всі. Знаю, хто обрав другий світогляд, але він його обрав вже давно. Незважаючи до Майдану, він був в цьому, там, скажімо. Але хто був і ти розумієш, що це людина адекватна, я так думаю, що так вони і залишилися. Ну, але там і адекватних так само змусили дуже сильно прогнутися за цей але час. Але я більше поважаю тих, хто взагалі ніяк не прогнувся. Або, ну, можливо, вони просто мовчать, ніяк не реагують. А можливо, ще десь щось хтось там виступає. Ну, от Лія Хіджака, от така маленька, вона, от її поважають всі українці, я думаю, за ту
за позицію ще. Але ж, ну, я не хочу нікого там, я достатньо цих людей. І пересічних громадян достатньо. І коли ти десь за кордоном пересікаєшся, є різні представники цієї країни, які в тебе одразу просять вибачення, і він каже, я не знаю, що робити. А є інші, які, ти розумієш, що там прошито все. А вони думають, що у нас прошито, розумієте? Це зеркальна ж реальність. Тобто ти коли вступаєш з ним в якийсь діалог, от, то вони думають, що у вас прошито. Ще хочу запитати обов'язково про доброчинну платформу з допомоги музею Голодомору. А, так, так. Дуже цікавий проєкт, і чомусь ні в кого раніше не доходило до цього руки. Дуже красивий цей музей, який, ну, вже щось є. Що це за проєкт? До мене звернулися, я коли була в Італії. Коли я була в Італії, звернулися актив цієї ідеї, чи я приєднаюсь бути амбасадором. Мені хотілося через свою публічність і, можливо, прихильників до моєї особи достукатися якнайбільше до людей, щоб в листопаді, коли ми робимо і пам'ятаємо ті жертви, було їх найбільше свічок у вікнах, а також щоб нація все-таки пройшла цю емпатію до цих подій. Тому що для мене тема голоду з моменту тоді, коли вона стала в родині зрозумілою, чому наш дідусь мав певні такі звички, які ми навіть обсміювали. А сушив сухарі? Ховав під подушкою. Особливо ми сміялися, що шкірки від сала сушені. Ми сміялися з цього, він ніколи не розповідав. Він казав, була голодовка, коли напивався, він любив це. А голодовка, але не казав, то голодомор, словів таких не було. А потім, коли вже він помер в 82-му році, коли я вже йшла в школу, а коли ця історія виникла, то баба, жінка його сказала, так, в голодовку вмерло його четверо. А яка це, і що це була голодовка, ми потім зрозуміли. Ну, боявся він не хотів. Да, його лишилися їх дві старші сестри, він, це вони були найстарші. Угу. Четверо найменших, найменші зазвичай найбільше не переживали, тому що частота прийому їжі потрібна, це ж ростучий організм. І от, власне, тоді для мене це прорвало і стало навіть якось неприємно навіть за те, що я підсміювалася теж. Находили там, да-да-да, і сміялися з цього, що... І вже я ніколи не була в цьому регіоні, Чорнобильський район, село Стичанки, звідки він родом. А коли ми знімали браму, то у нас є такий знайомий друг, він як сталкер, так, там він возить всіх. І він показав мені, там є таблички згорівших сіл вже. Вже зараз згоріли цієї весни. Які, ні, які в Чорнобильській. А, ще тоді. Коли в Чорнобиль, ба, вони згоріли. Так. Це ті, які згоріли от туди. Ага. Ну, які от потрапили в першу зону, їх от абсолютно вони. От вони згоріли в другу трагедію, та, такої України. І от в третю, тому що була війна, і в війну цю його батько Данило був, ми так розуміємо, він десь належить до те, що називається Довженка Чорножупаники. Тому що, ну уявіть, його взяли на форсування, от вони їх погнали, в нього була тільки зі слів діда і вже моєї баби, його дружини, яка спілкувалася з його родиною, з тими сестрами, йому дали тільки лопату. Решта він мав добити в бою. Тобто, і це людина, яка поховала від голоду трьох дітей, і родини свої, вони ж ще свої брати, сестри, там родини, племінники. Це ж не тільки там одна родина. І все, і, от, і він нема. Він пропав зразу після форсування, пропав безвісті. Де він, і де, в якому він згнив Іллі, того Дніпра ніхто не знає. То для вас це така особиста. І для мене особиста історія цього роду моєї матері батька, тому що моя мама має теж свою історію, моєї матері мама. Це взагалі колись мені Володя Вітрольська можна роман написати. Це дуже цікаво взагалі заміс, який в мені є, тому що мамина мама, вона має латвійський і російський. Це споріднені прикордонні землі Псковської області. Ну от в мене теж по маминій лінії приблизно те саме. І там змішані теж були за до революції ці шлюби і отак от, і цього росіянина, мого прадіда Сідора, його розстріляли за те, що він був куркуль. Ну, багата людина. Побудував школу, лікарню в селі. Ніфік.
стріляли, і все, так легше. Взять і поділіть. От це, і вони виїхали в Латвію до родичів по материнській лінії туди там. Але до 40-го року якось жили, з 27-го. Його ж 27-му він вже від цього, ну там ще можна було віддати, 27-му. А в 40-му їх туди прийшли освобождати знову, так же, як і західно. Ми не ділили Польщу, ми прийшли освобождати. Да. От, власне, тому моя баба, мамина мама, теж була весь час в претензії до... Вона говорила, вона п'янчушки прийшли к владі. Нічого робити не хотіла, ті прийшли. Все. Всі хазяїв побили, самі прийшли. Тобто це ж мені не просто так якось така... Але я можу сказати, що я, коли пропаганда ідеологічна радянського часу, коли мої замовкли діди, баби, була дуже хотіла бути піонеркою, комсомолкою. Вона працювала тоді на виховання, да, такого. Ну, звичайно, дитина хоче бути як всі, так, як твої друзі. Мало того, вона працювала цілий аудіоконтент. Подивіться ці картини, там кортик, там бронзова. Вона всі ми дивилися це там. І воно, ми всі були під впливом того. І там ще хороші меседжі, будь чесним, будь це. Справа в тому, що робилось одне, а під цим насправді було інше. Ніхто ж не розповідав, що табори, своя думка, не можна, будь-де це, стучи, це ти можеш сказати. Ну, тобто, що людина ніщо, не держава для людини, а людина для держави. Оце про ці речі ніхто, ми вже потім здогадувалися, коли входили там про щось там, читати там якесь так дисидентське, коли щось. Ага, от ми завжди працювали проти, нам хотілося системи надурити, навіть з дитинства обманути. Ну, це вже проходило. От власне, я коли приїхала зніматися в Браму в цей край, то я відчула цю свою якусь метафізичну прив'язку своєї ДНК якоїсь. Воно от відкрилося в мені. І тема голоду, звичайно, стала для мене важливим в тому, що заради отих тіток, я не знаю там скільки було тіток, от цього я не знаю, чи дядьків, чи скільки кого, із тих малечі, то яка помила. Ну, я хочу це зробити, тому що я живу з цього роду, я залишилась жити, і мало того, у мене голосний голос, тому я можу це сказати. Ви висловлювалися не раз про політику, ну, скажімо, лояльності. Так, що потрібно давати паспорти тим, хто там цього заслуговує. Там, да? Десь світ дійде до цього. Да, обмеження права голосу, ведення бізнесу і так далі. От як ви це бачите, скажімо, от в культурі, грубо кажучи, що ми зараз повинні робити для того, щоб там не розповзалося там сепаратизм і так далі по країні? Ну, це тільки тоді, коли політична бізнес-еліта буде монолітною, да, в цьому. Що таке обмеження прав? Мені здається, примітивізація, яка настала оцею споживацькою філософією, яка триває з 20-го століття. От для мене людство абсолютно має три формули. Людина-руйнівник, людина-творець і людина-споживач. І цей споживацький час, він найдовший, і він найсталіший, і він ніякий. Він не має корисної вартості. В ньому щось там народжується. Звичайно, що якісь процеси йдуть і творці, і руйнівники, але вони його не перемагають. Він якби от така історія. Руйнівник і творець – це добре, тому що за руйнівником, який зрушує, завжди настає епоха Ренесансу і нова. Так, руйнівник – це страшно, він забирає з собою багато всього, і в тому числі і життів. Але він – перехідний момент. Творець ніколи не приходить на споживача. Ніколи. Потрібно опуститись, на молекули розірватися, переосмислити цінності, які тільки від розбиття всього, від загублення всього, і починати підніматися. На жаль, так влаштовано битіє. Та? А після творця ніколи не приходить руйнівник. Завжди приходить сталість, тому що творець робить, а потім це починає тебе. Ти сидиш в цьому, починаєш варитись, звикати до хорошого, звикати. І оце звикання. Що стосується людей, яким мистецтвом чи культурою, ну, чи будь-яким напрямком індустрії будуть,
Вони не повинні ніколи співпрацювати з владою. І навіть коли вони роблять там, ну я от, наприклад, голосно там підтримала там, та? Вони це роблять, аргументують, чого це роблять. Так? Якщо вони обирають політичний шлях, назад дорогу я не бачу. Я не бачу. Це не означає, що її нема. Я, наприклад, складно собі уявляю цей шлях повноцінний назад. Тому що митець по природі своїй, якщо він митець, він постійний провокатор. Не дати захланитися, зупинитися цьому суспільству. Хороший митець, він і руйнівник, і творець в одному флаконі. Він і руйнує все те, що вже він одразу розбиває цю сметану, розкалатує, мутить і одразу ж созідає нове, створює. Тому він в апріорі не може зі стабільною системою існувати. Що таке влада? Це стабільність на певний період часу. Стабільна розвиваюча штука, без коливань, без катаклізмів. Митець – це людина, яка, ну, це стихія, яка виводить з зони комфорту, не застоятись. І постійно в провокації до стабільності. Вона постійно провокує, нагадує його обіцянки, його мотивацію пройти. Вона постійно приломлює це око. Згадайте, завжди поети були на стороні люду. Поети, які співали потім з народом, вони або йдуть в безвість, або програють в ціннісному варіанті. Кажу, тому слава у кожного своя, у когось тусом віками, а хтось людина епохи того сторіччя, того розрізу десятиліть. Хтось звучить через сторіччя, як Тарас Григорович, а хтось звучить тільки в той час і так і залишається в тому часі, і ми коли вивчаємо. Тому це все дуже важливо розуміти. І, власне, це питання, мені здається, такої світової оцієї споживацької історії, яка десь щось нам полегшила життя різними можливостями комфорту, але забрала, що основне, можливість самому думати, ставити оці логічні зв'язки, критично мислити, відшукувати і самому підтверджувати те, що тебе вчать, самому, не на віру брати, а самому підтверджувати, шукати іншу думку, підставляти, дати паузу, подумати, вивчити. Але що самому рухатись? Ну, тобто, що працювала ця історія. Вона змусить весь світ до того, що все-таки, мені здається, з часом обмеження будуть зроблені всюди. Певні. Я не знаю, як вони будуть цим керуватися, але, мабуть, буде якась певна, тому що якісь, не знаю, тестування якісь. Тим більше, що я пропоную дуже досить просте, але дуже відповідальне. От, наприклад, латвійці, вони зробили там іспит мови для різного прошарку, так, людей, ну, людей, які різним займаються там. Одні працюють там. Якщо ви працюєте тільки в інфраструктурі, у вас одні вимоги. Якщо ви працюєте на телебаченні, інші. Якщо ви там політик, постійно пов'язані словом, говорите з людьми, чи там місцевий чиновник, ще вимоги, так? Якщо ви просто працюєте... Ви латвійську модель, по суті, пропонували. Так, так. Ви вірите, що таке в сучасному світі можливо? В будь-якому європейському суді з прав людини він виграє суд за те, що його за інакші погляди позбавили громадянських прав. Та, на жаль, виграє. Але коли до цього дійде весь світ і зрозуміє, що... Ну, часом, що люди голосують за якимись своїми незрозуміло... Іноді здається дуже дитячим, якимись безвідповідально, так, вчинками. Ну, із-за того, що, наприклад, не хочемо думати, легко віримо, мріємо там. Вони, то я боюсь, що у нас уже цього шансу давно, як не буде і цього. Тому що, ну, насправді, як тільки вчинок робить активна меншість, як тільки вимагає певних, дає якісь меседжі, так, потім все це нівелюється очікуванням більшості, яка, наприклад, ну, ніхто ж її не вимагає бути там, впроваджуватися. Але у нас ще зміна орієнтирів. У нас чомусь людина багата більш в пошані, ніж людина розумна. І це починається з цінностей дитячих ще. Діти змагаються в цінностях, що в кого є, ніж хто що знає, що досяг. Це сумно. Ну, є у вас відчуття, що ми, ну, скажімо так, після там 14-го року на хвилі Майдану, війни, на яку пішли найкраще, ми втратили ті найцінніші роки, коли ми могли провести всі от, ті перетворення, про які ви говорите, і на які там чекав Майдан, що зараз уже все безповоротно втрачено? Не знаю. Я не знаю. Безповоротно втрачено звучить, як вирок. Ну, на найближчі
до найближчого сплеску такої енергії з цього боку? Ну так, я не можу зараз відповісти на це точно, тому що мені треба ще поспостерігати. Іноді в мене щось така надія, коли я говорю з молодими людьми, які з'являються, а потім в мене такий скептизм, коли я теж розмовляю з іншими молодими людьми, яких теж багато. І не знаю, що вони собі там зацементували. Мабуть, це покоління, яке вийде до 30 років, коли вони будуть з'являтися діти, і не всі ж поїдуть звідси, ну, більшість лишиться. Тоді побачимо, який буде. Кожен же день хтось бере паспорт, правда? Хтось отримує кожного дня паспорт. В їхніх руках наше майбутнє. В їхніх, так. Да. В тих, що нові приходять, даються. Тому що старші будуть відходити. Ой, не знаю, Танечко. Тому що це ще й виклик, і крім цього, я думаю, про і кліматичні, і про економічні, і фінансова криза, і стільки викликів для суспільства, яке, вибачте, знаходиться в глибокій амнезії до сих пір. Умисній чомусь. І в якомусь такому захланності, духовній, моральній, орієнтирів. Я часом думаю, що це хтось живить це. Комусь потрібна тут така просто як ферма, територія. Я такі думки є, тому що дуже, мабуть, якась тут потреба є. І це не тільки прив'язка до території, до землі, до якості, до... Мабуть, якась енергетична історія тут є ще тут. Чомусь це триває не одне сторіччя. Ну, з'являються шанси, потім вони так само марнуються дуже швидко. Викошується еліта. Збирається оцей розум, так? От якби ми в 20-ті оцю не втратили, була б все-таки навіть в колонії, ну, там, метрополією, але вони б так підпільно щось передавали, не було б такого великого нам шляху, довшого такого. Вони ж вирізають одразу, як тільки покоління піднімає голову, зразу скошується, як тільки його стає достатньо для ривка. Добре, уявімо, Росії немає, розпалася, Путін вмер, революція, що завгодно. Неважливо, вона просто зникла, як геополітичний суб'єкт. У нас зразу стане жити там краще, ми будуємо нову країну. Я думаю, це потягне теж розпад тут, тому що... Ну, я не хочу, щоб це був такий жорсткий якийсь сценарій, тому що у нас це по нас вдарить перше. Тим більше з прив'язками ментальними, які є, з міфами, які в головах і там, і тут. І в одних вони спільні, у інших вони кардинально ворожі, і це плюс вона така велика, різна, і там теж там може бути дуже жорстко це все. Мені б не хотілося, щоб мені хотілося, щоб це був більш такий якийсь перехід нових людей в політиці, прийшедших, розуміючи, що ця країна потребує інакшої вже. Ви справи. Собі уявляєте якусь дружбу з нуля? Да? От, що має статися для того, щоб, скажімо, ми зі своїми сусідами? От, покоління має тільки це. Я не вірю, що це за нашого покоління. Ну, зазвичай, вибачте, так само ж там ті люди, які були, залишилися моральними, ми будемо спілкуватися. Ну, а що стосується держави, ну, мають бути пророблені ті речі, які зробила там колись Німеччина, що стосується сімей, ветеранів наших. То вони повинні покаятися. Всіх тих, хто полишив домівки. Ну, це якась певна, да, це такі на рівні має бути, ну. Не тільки ми, я думаю, тут багато країн, які чекають цього. А от що стосується людей, яких оболванили, ну ви зрозумієте, ви живете там весь час, вам зі всіх ефірів. Ні, ну в мене взагалі до них питань немає, це питання волі еліт, скажімо. Волі еліт, так. Що будуть думати волі ці еліт, люди? А що ми можемо пред'явити цьому нещасному ДНР чи ЛНР, цим людям, які повірили в якусь історію, яку їх пічкали, вибачте, всю історію. Ну, я думаю, в них ніхто не запитував.
На незалежність там вже теж багато голосів було за від'єднання, так? Вони ж підтримали незалежність. Шахтарі були шахтарі. Одними з рушіїв розвалу Союзу. Та, листівки мій дядько возив шахтар туди. І я знала цю, що от вони не були ніколи ворожими. Просто вони не стали українцями, вони так і не відкрили собі Україну. Їх далі так підтримували на рівні радянської України, на цих от всяких. А далі почали грати. А емоційні люди Сходу, вони дуже довірливі, вони дуже наївні, на відміну від західників, які отримали від Європи оцю рацію, оцей прорахунок. А емоції – це ж курбаса мрія. Поєднати східну емоцію з західною рацією. Це буде найкращий театр, який можна. Але у них це не забереш. Вони з часом щиріші, ніж мої земляки Заходу. І це я теж визнаю. Їм Бог дав вдачу, вони щиріші, вони відкритіші. Інша справа, що їх легко обманути, спровокувати, не дати їм вивчитись, і від того вони багато чого можуть не знати. Ну, тобто зробити. От, власне, я знаю прекрасно цей регіон, цей Донецьк, я дуже добре знаю, дуже добре. І тому я думаю, що ця резервація, в якій вони проживали, в незалежній Україні, але все робилося всередині для культивації там, тих... Для консервації еліт, що для... Так, тому злочин, на який вони пішли, тобто порушивши паспорт громадянина України, там порушивши Конституцію, цей злочин хтось їм всунув руки і всовував постійно в вашу хату його. Чому, наприклад, східна ця територія іншої України, от Холодний Яр почалося, та? Чому люди згадали Центральна Україна, там, навіть Південна? Чому почали згадувати? Тому що еліти були, не були, або вони не втручалися і це зробили ті носії, які це все розкачали, яким немає що робити. Да? Кажуть, митці, да? Там розвалили, хто розвалив Радянський Союз? Митці. От, або вони почали туди і доступ, або, а там не можна було прорватися. Там можна було тільки те, що не дай Бог не сколихне. А якщо проривалося, то потім знову закручувалося. А от як гадаєте, це буквально наостанок, ми коли-небудь, от на нашій пам'яті відбудеться там звільнення чи там реінтеграція тих територій, які зараз охоплені? Ну, я думаю, що це не дуже скоро, але це швидше, ніж Крим, хоча я не знаю. З Кримом взагалі в мене дуже-дуже все сумно, дуже сумно. Ну, бо, ну, там, тут... Ну, ми хотілося б дожити, не знаю. Це одно все залежить від того подій, які будуть, якою буде Росія. Ну, і Ізраїль же якось живе вже в тому періоді постійного часу, не один десяток років. Нам доведеться так жити, поки філософія тої країни буде така. Філософія. Якщо вона зміниться, і люди продуктивні, глобальні, інші, відкриті, нові, різні, освічені, своїм розумом шукаючи, сміливі прийдуть, то і в нас все закінчиться. А ні, то це так і буде тліти. Вона може загасати знову, ну, знати знову. На жаль.